52 бойових зіткнення відбулися на фронті протягом доби, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Напруженою залишається ситуація на Авдіївському напрямі. Там наші воїни відбили 18 ворожих атак. Окупанти вели штурмові дії за підтримки авіації, однак безуспішно. Ще 11 спроб російських штурмів відбили українські захисники на Мар'їнському напрямку. Ну, тим часом наш воєнкор Ігор Левинок побував у Часовому Яру. Це місто на Донеччині, яке окупанти зараз так само, як і Бахмут, рівняють із землею. Там досі чимало цивільних і становище вже на межі гуманітарної катастрофи. Чому це місто таке важливе і як за нього б'ються наші захисники, дивіться в ексклюзивному матеріалі Ігоря Левинка. Тепер у Часів Яр можна заїхати тільки так, по ґрунтовому бездоріжжю, полем замість звичної траси. Активізувались вони, ну майже кожен тиждень вони починають нові штурми. Зараз чекаємо ще на один. Місто всього за десяток кілометрів від Бахмута, і тихо тут майже не буває. Військові кажуть, росіяни усіма силами рвуться до цього містечка. Зараз, що ми наблюдали, це були саме малі групи, десь до там 10-11 людей заходять. І якраз от нещодавно відбили хлопці з аеророзвідки, з артилерії попрацювали, поклали там всі, хто були. У фронтовому Часовому Яру мешканці живуть на межі гуманітарної катастрофи. Понад рік у місті немає електрики, газу, мобільного зв'язку та централізованої подачі води. Але разом із тим, тут досі мешкають цивільні люди, готуються до зими, хоча опалення, звісно ж, тут ніякого немає. Якісь комунікації намагаються тут ладити комунальники. Якщо будемо йти з вами по вулиці, десь почнеться обстріл, зразу лягаєте, нічого не чекаєте, зразу вниз. Військові намагаються якомога менше перебувати на відкритій місцевості, і нам це також рекомендують, адже ворожі FPV-дрони, вони практично постійно в повітрі, і це реальна загроза і реальна небезпека. Ну, як можуть люди тут жити, ну, самі розумієте, без води, без світла, без там якихось, ну, банальних там потреб. Зрідка на вулиці можна побачити цивільних. Люди тут рухаються за одним маршрутом – по гуманітарку. Завдяки їй і виживають. А продукту крупи повно, от так. Зато мишам роздолює. А продукти ось ми на пункті незламності кормять нас, спасибо. Є і гиблі, є і ранені. Ну, мій знайомий попав в живот. Два ранення, два осколка. Ой, що ж робиш? Тільки виганяти чужинців з української землі, тоді тут буде мир і спокій, кажуть військові. І роблять для того усе можливе і неможливе. Обстріл! Дуже швидко схоплю, я сподіваюсь. Ну, так говорять, принаймні. Кажу, я хочу, мене поставили навідником, навчили. Якось так. Я ще потім в піхоті була знову, потім назад в мінометку от повернулася. Цій тендітній дівчині 19 років, та від часу свого повноліття війна стала головною складовою її життя. Постріл! Зараз Валентина – навідниця міномету, хоча вже могла би вчитися на третьому курсі факультету міжнародних відносин. Коли почалося, я просто не змогла сидіти на місці. Не те, що, ну не можеш ти сидіти, очікувати на щось, треба щось робити. Ну, в мене так. Зустрічай.
Часів Яр розташований на панівних висотах і може бути ключем до Костянтинівки, Краматорська та Слов'янська. Наші армійці ціною неймовірних зусиль тут зараз стримують натиск Орди. Наші хлопці тримаються, застосовують всі необхідні засоби, методи, тактику, але ворог теж не сидить, застосовує БПЛА, дрони камікадзе. Тобто це війна, якби кажучи, дронів, не стільки піхоти, стільки арти, мінометки і дронів. Згадаємо тих, хто залишився на полі бою назавжди, ми їх ніколи не забудемо. Раніше Генштаб повідомляв щодо спроб росіян атакувати на півночі і півдні від Бахмуту. І, вочевидь, зараз ці атаки стали більш масштабними. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк, телеканал «Інтер». Подробиці «Марафон. Єдині новини».